Ну от черговий приклад того, як вздовж вулиці різні бізнеси, шопи, таке інше. Знову ж таки, дуже нагадує нашу ситуацію в Україні. От, так як це сільська місцевість, то тут багато сільськогосподарських тракторів, да, Кабута теж є, це японська і таке інше. Ну і Форд, здається, ось так от. Далі їдемо. Да, зараз ми будемо по правій стороні, у нас почнуться землі Чирокі. Ось тут Бьюік продається, Шевроле, GMC. Новий Шевроле ділер. І попереду ще буде Войсь. Це як? Це хорошо, що Чирокі буде і щось. Войсь буде цей. Ну, поліцейський. А. Це. Спіч. Спіч. А я ось. Ось. Спіч, да. Ну правильно, ось. Тільки спіч це не мова, не розмова, а спіч саме. Ну інше там, по-іншому, я вже казав, пишеться. Їде, що ж зробиш? Те, що вимоги швидкісного режиму треба дотримуватись. Тобто ця дорога тут активно і ремонтується, і все інше. Тільки ми по ній не їдемо, вона трошки нас притримує за цього, але нічого не поробиш. Навіть зараз треба. Трактор Supply Corporation. Да. Да, це теж 2,89. Цікаво, хорошо. Миль в час швидкість. Зараз, тому що це у нас населений пункт. Подивися отак. Доїдемося. Ось, будь ласка. І з другої сторони приблизно те ж саме. Стара військова машина. Чого тут тільки, яких тільки немає цих бізнесів. І треба Лінтус, і мотелі є, і продажі, і кафешки. А там ще буде з лівої сторони поїзд. Чудово. Ось це ж те. Мотель, готель. 3,49. Ну тут дорого буде. Ну 3,49 це вже дуже дорого. Да, порівняння з Каліфорнією це смішні ціни. От. Хто б мог подумати?
Що це таке за містечко, що так багато у нас? Єдине, що дійсно якось у них з цим складно, з назвами міст. Так, да, якось складно їдеш, а що воно я... Не розумієш. Тут я хочу показати, як на ту сторону дороги. Канабіс, медикал канабіс. Медикал канабіс, а в канабіс тільки медикал і може бути. Там табличка. Цей дядько на бігборді нагадує мені рекламу наших депутатів. Ось так от. Він теж дуже хороший. Якщо на фотографії подивитися. Ну, може він такий є, але цього ми не знаємо. Що, можна виключати? Чи ще щось буде? Щас я подивлюся. Трошки далі цікавіше. Ще побачимо, коли буде включено. Трошки далі вже буде кордон, і ми в'їжджаємо в Масачусетс. А, то можна і не виключати. Ну, то есть Міссурі, яке Масачусетс? Міссурі. Ну як це? Виключіть, а я скажу, коли виключити. Так, і включимо потім. Добре, тоді ми переходимо знову в режим.